26 квітня – Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. Саме цього дня, 27 років тому, сталася одна із найбільших в історії людства техногенних катастроф – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Загальна площа радіаційного забруднення України склала 50 тисяч квадратних кілометрів у 12 областях. Спливає час, а в серцях українців все ще звучить відлуння цієї трагічної події. Пам'ять про аварію на ЧАЕС вшанували і у Коломиї. Все бачила Мар'яна Мацьків. Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф у столиці Покуття вшанували у меморіальному комплексі «Чорнобильський Спас». Там відбулась панахида. Її провів архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ владика Микола Сімкайло. Участь у дійстві взяли голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич, голова районної ради Богдан Болюк та мер Коломиї Ігор Слюзар. Вони подякували чорнобильцям за їхній подвиг та всі разом поставили квіти до меморіального комплексу. Окрім самих чорнобильців, влади, духовенства та школярів, вшанувати цей чорний день в історії прийшли і звичайні коломияни. Ми сьогодні були б не говорили з вами, якщо б ці люди, дякуючи їм, низький уклін і дай їм Боже здоров'я живим, мертвим царство небесне, що вони, це треба мати силу волі, рішучість, знати, що ти будеш гинеш, а ти повинен спасти далі тих нас, усіх, які ми лишились, багато загинуло. Зараз на Коломийщині існує три організації, які відстоюють права та інтереси інвалідів-ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Це громадська організація інвалідів «Союз Чорнобиль України», комітет «Діти Чорнобиля» та районна спілка інвалідів-ліквідаторів. Це є сумна дата, це є 27-ї роковини трагедії. Це люди, які віддали життя, здоров'я за майбутнє наше сьогодні. Дякувати Богу, що ми живі, попри те, що багато помирають, бо дивлюся, декого немає, приходять на їх місце діти, внуки, жінки, але організація є, і районна, і наша. Є співпраця з владою. Деколи треба слова, деколи треба якусь мить уваги, деколи треба просто людину морально підтримати, і ми цим живемо. Так що ми всім дякуємо. Організації опікуються ліквідаторами, інвалідами, переселенцями, евакуйованими, їхніми вдовами та дітьми. Загалом чорнобильці задоволені співпрацею з місцевою владою. Проте претензії є до найвищих керівників держави. Основне те, що ми обділені, в нас середня пенсія 1500. Я був 17 квітня у Верховній Раді на парламентських слуханнях. Перший заступник голови пенсійного фонду Нікітенко заявила, що в нас середня пенсія 6 тисяч. Насправді ми маємо 1500 тільки. Це такі слова з високої трибуни, вони не співпадають. Вона заявила, що у нас пенсія в 4 рази більше. Я хочу дати таку статистику з пенсійного фонду. На сьогоднішній день чорнобильці отримують пенсію 2096 гривень. Це місто 94 чорнобильця у районі 74. Від 2097 до 3000 получають у місті 9, у районі 11 чорнобильців. Далі від 3000 і до 3500 получають у місті 8 чорнобильців, у районі 0. Далі від 3500 до 4000 у місті получають 4 чорнобильців, у районі 0. Так само від 4000 до 4500. В місті получають 9 чорнобильців, в районі 0. Внаслідок Чорнобильської катастрофи постраждало майже 5 мільйонів людей. Забруднено радіоактивними нуклідами близько 5 тисяч населених пунктів. Біль Чорнобиля став болем всієї України. Тож низький уклін і довічна повага всім, хто брав участь у подоланні чорнобильського лиха. Вічна пам'ять загиблим, вічна шана подвигу героїв-ліквідаторів.